23 серпня волонтери Центру «Патріоти України» Лубенського осередку Міжнародної асоціації захисту прав та життя людини почали готуватись до чергової поїздки. Була неділя, і в мене був час зафільмувати процес збирання гуманітарної та адресної допомоги нашим воїнам на передовій. Після останньої поїздки кожен з нас намагався знайти скоби та інший будівельний матеріал. До того ж, після виходу програми деякі люди відгукнулись і також допомогли. Питання стосовно продуктів вирішилось напередодні самої поїздки. Проблемою стало і питання пального. І в цьому ділі допоміг міський голова Олександр Грицаєнко. До допомоги солдатам активно долучається магазин «Тріо» у військовому містечку, виділяючи промислові принаддя, засоби для гігієни та дезінфекції. Сачками тут кормимо, вообще кузнечик. Здоровий, що такий? Чуть-чуть ще підросте, воно ще маленьке. А його так можна, да, випустити вдома, щоб не було? Тобто в тому случаї, якщо ви його приучили до себе, то він не кусається. Приватний підприємець Валерій Соловйов постійно передає у зону бойових дій сухі супи та борщі, які можна зручно і швидко приготувати солдату, який живе в окопах, а на цей раз ми їхали саме до таких хлопців. Шановні мешканці Лубен, звертаюсь до вас з проханням допомагати нашим хлопцям на передовій, хто чим може. Хто може виготовляти сухі борщі, супи, в кого консервація є, бо на передовій не вистачає продуктів. Хлопці воюють, віддають своє життя, здоров'я. Якщо можете, будь ласка, допомагайте. Гуманітарну допомогу та адресні посилки передали працівники салону краси «Шарм» та волонтери, які також періодично їздять в АТО, але попрохали, аби їхні імена не лунали з телевізора. І, до речі, багато людей, які допомагають кожного разу в організації наших поїздок, з тих чи інших причин бажають залишатися невідомими. Як на мене, то це не проблема. Головне, що вони допомагають. Навіть пенсіонерка з села Засуля, почувши про допомогу, хутко зібрала кілька мішків овочів та консервації. Люди добрі, помагайте нашим воїнам в АТО, щоб вони повертали живі-здорові. А ви давайте, що хто може, пожалуйста. Ми все життя проробили тільки для того, щоб був мир на землі, а тепер його хочуть у нас забрати. Щоб наша держава була свободна, незалежна. Люди добрі, помагайте. З благословення настоятеля Спасо-Преображенського монастиря митрополита Филипа монастир залучився до підтримки воїнів у зоні АТО. А саме, монастир передасть деякі будівельні матеріали, це скоби для скріплення бревен з цвяхами і мотузками. А також монастир передасть певну кількість молитвословів і саме для воїнів. І монастир передасть деякі продукти власного виробництва, чаї монастирські цілющі і монастирський хліб. Браття монастиря кожен день підносять молитву до Бога, щоб Бог послав на нашу землю мир, порозуміння, любов та злагоду, щоб воїни повернулися до своїх домівок здорові. І усіх вас я закликаю піднести до Бога молитви. Всі ми є діти одного Отця Небесного, і Бог почує наші благі прохання, якщо ми будемо наполегливо його о цьому просити. Хай вас Бог висить на добрі діла. Пане вам хранить. Дай Бог. Жінки села Воронець, які згуртувались задля допомоги своїм чоловікам, зіштовхнулись зі схожою проблемою, яка торкнулась волонтерів та мене як автора програми. Це добрі люди, які розповідають про те, як ми підторговуємо формою, соляркою, їздимо в АТО, аби стати депутатами міської чи обласної ради. Мало хто вірить в те, що ми просто передаємо з рук у руки гуманітарну допомогу. А я проводжу відеозйомку, аби це зафіксувати, встановити зв'язок та інформувати населення про те, як і чим вони можуть допомогти. Сьогодні в нас свято, день нашого патріотичного, нашого прапора. Сьогодні я хочу дати відповідь на запитання, яке мучить багатьох наших односельців.
Одне дам я, на друге дам частину, а частину односерця ви почуєте, коли хлопці привезуть відповідь, лубенські волонтери, від наших захисників. Завжди люди ділилися на добрих, злих, завистливих. Ну, таке життя. Половину наших односельців турбує питання. Дівчата, у вас є що? У вас є солярка? У вас є борошно? У вас є яйця? А других турбує одне. А скільки вам платять? А ви вже отримали посвідчення ту? А вам дали медалі? Люди добрі. Які медалі? Коли гинуть наші сини, наші чоловіки? Загинув однокласник мого сина. Ви згадали про це, як він загинув? Ви прийшли, коли було йому півроку? А вас турбує, що ми тут берем, що ми тут жерем, як ви кажете. Люди добрі, ми віддамо останнє. Аби не плакали матері, аби молоді жінки не втрачали наречених чоловіків. Люди добрі, ви ще питаєте, а за що вони там стоять? Та стоять же вони за те, щоб оця березка тут стояла, щоб на Новий рік кругом ялинки я з дітками в садіку повела хоровод. Щоб у наших школах були випускники. Щоб ви вставали і могли надіти отаку вишиванку, як я сьогодні одягла. Щоб у садочку діти вчили заклички наші, українські. Щоб моя онуча лягала і спала, і вставала під мирним небом. Люди добрі, схаменіться, що ви кажете. На сьогоднішній день ми віддаємо хлопцям останнє. Нас не залишається ні грами продуктів. Голови сільських рад неодноразово писали, дзвонили, просили, чи впасти вас на коліна і попросити, дайте нам що-небудь. Ми не просимо вас ні з червоної ікри, червоної риби, дайте картоплини. Не смійте, матері, голови відповідати, а мого там нема, а наших не брали. Як не так, повертайтеся. Люди добрі, що ви кажете. А за що стоять хлопці? За те, щоб ми сьогодні тут стояли? А тепер звертаюсь до вас, захисники, дайте відповідь ви. Тим, хто запитує нас, за що ви стоїте? Низько хочеться сказати, низько сказати щиро від душі спасибі і низько вам клонитись до землі. Хай вас Бог, хлопці, охороняє і куля минає. Приїхавши по гуманітарку, ми привезли колективу жінок подарунок воїнів з передової за їхню працю. Дзвоню сказати огромне спасибо. На камеру махаю вам привіт і ми вам маленький подарочок передаємо, ребята передадуть. Тут подарунок із самого Кримського від Сергія. Тут таке написано Іванки. Вручаємо. І ви самі не знаєте, що. Сюрприз. Держав інтригу до останнього. Знак благодарності вам. Спасибі велике, що вони бачать. З самої передової. Хлопці сохранили такий символ міра. А ми також передаємо подаруночок за цей подарунок, взаємно щастя, здоров'я, хлопці, щоб ми їх ждали і дождалися перемоги, і було все добре. Який гарний керовий. Зараз ми з вами у селі Куйбишево. Дякуємо діді Борисовні, Валентині Іванівні, небайдужим людям, які ми позвонили і сказали, люди добрі, нам відправлять, нема нічого, допоможіть. Так що ми їм щиро дякуємо. Вулиця наша, це не ментух, це вся вулиця. Так, ми не раз звертаємося, Ліда Борисівна, наш патріот, завжди відкликнуємося. Мене всі зразу люди сказали. Я вибирала буреньких помідорів, думаю, поки доїдуть, поспіють хлопцям, бо спілих дівчата вже поприносили, я буреньких. А інтересно, одна жінка давала, а тоді через день за нею подивилися, а вона на базарі торгує цими. Кажу, дурні ті, що кажуть, і дурні ті, що переказують. Збираючи гуманітарну допомогу до пізнього вечора, ми наїздили 90 кілометрів. В
понеділок, на День Незалежності, під час параду вишиванок, на який я так і не встиг потрапити, ми почали довантажувати мікроавтобус, і до нас прямо, як то кажуть, з корабля на бал приєднався бандурист, голова Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молода просвіта» Віталій Мороз, активіст Майдану, який вирішив приїхати з нами, аби підняти солдатам бойовий дух, розповісти про цікаві історії нашого козацького краю, а також виконати у супроводі бандури козацьких, повстанських, ліричних та жартівливих пісень. Бо під горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною гей, широкою козаки йдуть. Також до нас приєднався підполковник Сухина, який після госпіталю повертався на війну. Є куди там? Під ноги можна. Давайте сюди. В Тернавщині підполковник зустрів свого старого товариша, фермера Олексія Коваленка. Мені? Ні, я для тебе. Вперше сам отримую. На рідній землі. На рідній землі. Ну не чіть. Вперше сам отримую. Вам завжди привозить, а тут я сам із рук у руки. Заправивши нам повний бак та каністри палива та передавши адресну допомогу, фермер Олексій Коваленко побажав нам усім успіху, і далі ми вже рушили у бік Донеччини. Оце вже догрузилися, що вже й не видно і потолка. Нізгі. Не видно нізгі. Я зараз посвічу трохи, щоб було видно. Да, найцінніше це не... Це не попсувати короваї. Короваї, печиво і музикант. Волонтери Центру Патріоти України та підполковник Сухина сиділи спереду. А я з бандуристом Віталієм Морозом їхали у забитому бусі, обкладені з усіх сторін гуманітаркою. Всередині не було жодного віконця. Я думав, що від постійної качки і тряски в мене почнеться морська хвороба. Першим пунктом нашої подорожі стало розташування військових в районі Дебальцівського аеропорту. Тут ми трохи розходились та вивантажили частину гуманітарної допомоги. Хоча після всіх перекладань місця в бусі стало ще менше. Після останнього мого візиту в ці місця я помітив, що солдати поприбирали руїни від обстрілів, облаштували місця для спостереження, приготування їжі. Ось іще ось ящичок. Ну, може, десь будуть знаходитися малюнки, то ви там перезванюєте. Ілі телефони. Ось, ще дай поставити. Ліки. О, лапірамід. Актуальна тема. Це желудок? Желудок. Чай райський. Кетчуп. О, оберіг дитячий на руку. Два. Здимо. Паста. І що гостей тягають? Хто на бронік цепляє, хто на що? Ну, гость, розберетеся. Олія, що тут бумага? Дівчата писав. Шановні жінки, хочу подякувати вам з передової дуже за той теплий гостинець. Відчувається енергія, вкладена вами в цей каравай.
Він нас підтримує. Це тепло наших домівок, тепло рідної моєї Полтавщини. Перемога буде за нами. Ми вас не підведемо. Дякуємо вам. Ще вони питали, за що ви тут стоїте? За Україну. За своїх дітей, за своїх внуків. За свою землю. Скориставшись нагодою, бандурист Віталій Мороз виконав кілька пісень та встановив контакт з солдатами, розповідаючи їм про історію України та про Майдан. Щоби наша слава козацька, слава повік не пропала. Дай Боже. Дивіться, кулаки. На Республіці міст нас зустріли танкісти, яким ми вручили другий каравай. Це такий каравай поляниця. Дівчата готували в честь праздника незалежності. Дуже дякуємо вашим дівчатам. Давайте всі заснімуть нас. Спасибо, дівчата, вам за каравай. Говорить Галя. Ми його швидко знімемо. Як положено. По цьому. Ви на другий раз дівчат привезіть до каравай. Да, слідчий раз чекаємо дівчат. Довгоочікуваним для хлопців були два кардани, які вони принадили спроварювати на зламані міномети, після чого ті ще довго дають відпір агресорові. Передавали все швидко, аби не вибити з графіку. Діяли злагоджено, кожен займався своєю справою. Моя матінко, за кого я схочу? Угарський монастир. Ото від монахів Угарського монастиря саме пекли, вам в руці передають. Спасибо. Розкажеш хлопцям, ти полтавський, ти знаєш, що таке Угарський монастир, трошки історію розкажеш. Добрий день, це Валентина Ніколаївна. Вас турбує 93-я бригада. Ось я стою з вашою посилочкою і хочу щиро вам подякувати за вашу передачку, за те, що ви є там. В цивільному житті, за те, що за нас хтось думає, хтось переживає. Дуже вам велике спасибі. Дуже приємно отримувати від таких звичайних людей ось таку допомогу. Да, дуже дякую. Дякую вам велике. Ви дуже багато для нас робите. Ми б самі не змогли б тут бути без вас. Рух через республіку був пожвавлений. Швидкою видалась зустріч з волонтерами з Івано-Франківська, які також розвозили гуманітарну допомогу. Покрутилось біля мосту та так і не заїхало тріо машин з ОБСЄ. Доки було ще кілька хвилин, я швиденько оглянув умови проживання військових. Один з них попросив мене привезти фільмів на дисках. Вже збираючись від'їжджати, я записав подяку одного з командирів та попросив дати йому відповідь на питання, яке попрохала записати Іванка з Воронинець. Привіт з передової від 93-ї бригади в найкращому місті Лубни. В першу чергу хочеться передати вам велике спасибі за те, що ви для нас робите, за те, що для нас хтось турбується. Дуже приємно отримувати від вас допомогу, дуже приємно знати, що ви нас підтримуєте.
Тобто велике вам дякуємо. Також хочу сказати, що найближчим часом будемо ми переїжджати вже на такі позиції в поля там, і так далі. Є така потреба у стройматеріалах, тобто у цвахах, в скобах, покрівочний матеріал, тобто плівка. Ну, якщо можна, мішки БУ. Ну, в принципі, і все. За що ви тут стоїте, хлопці? Стоїмо ми тут за те, щоб ви сиділи в кабаках, пили горілку, щоб були здорові всі, щоб чухали пузо на дивані. А я лишив свою дружину і маленьку дитину вдома, для того, щоб ви вдома там нормально себе почували. А я знаходився тут. Я вважаю, що це святий обов'язок кожного чоловіка захищати свою територію. Тому будьте добрі, нічого в цьому страшного нема, беріть в руки зброю. Тут, я думаю, хватить усім роботи, не обов'язково йти вперед, не обов'язково йти під кулі. Кожен може робити свою справу на благо загальної, коротше, обов'язку. Дякуємо вам, що мене вислухали. Після Республіки міст ми рушили до розташування батальйону підполковника Сухини. І коли в нашій буці без вікон відчинили двері, то я побачив наступну картину. Сепаратисти вирахували місце знаходження батальйону підполковника і почали стріляти по ньому з усього наявного озброєння. Внаслідок цього солдатам довелось відступити, 7 отримали поранення, але жодного 200-го. Не можна залишати. Забравши з бліндажу деякі свої речі, які подорожують з ним ще зі станиці Луганської, підполковник скерував нас, куди їхати далі. Новини від солдатів були невтішні. Покинута позиція, поранені, розбита техніка та багато інших проблем, які одразу навалились на Сергія Григоровича після того, як він покинув рідні Лубни. Віталій Мороз своєю грою на кобзі зробив усе можливе, аби трохи підняти бойовий дух наших захисників. На сьогоднішній день боротьба за незалежність і та революція, яка почалася у 18-му році, вона до сьогоднішнього дня продовжується. Продовжується через Голодомори, через оті війни, де українці грали роль як з одного, так і з другого боку, нас тільки отако тільки і стикали. І на сьогоднішній день також, підпивши або підшумувавши трохи мозок отих людей, які зараз живуть на Донбасі, вони цим займалися не сьогодні, не вчора, повірте, цим займалися десятиліттями. І сьогодні ті люди стоять, вони одурені. Ми бачили їх на антимайдані. Як прийшов до них Миколай, наш майданівський Миколай, як вони вставали в чергу за цукерками, билися, щоб дали в руки їм цукерку. Це люди, які просто, ну, вони маленького розуму. Шкода, що ми прийшли з палкою їх виховувати. Це треба було робити в 90-х роках. Отим письменникам, городдепутатам, 5 скликань і все інше. Ну, сьогодні, хлопці, видно, вони не настільки були розумні. Прийшлося нам братися до справи. Тому, друзі, дай Боже, щоб все прийшло на своє місце. І як казав мій один знайомий священник, я всім розказую і вам скажу. Як він казав, мало того, щоб було добро з кулаками, треба, щоб було ще й зло з синяками. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Я не хочу отого лиха в своїй області, в своїй хаті, в своїм дворі. Хай те лихо тут буде, і тут його теж не буде. Вернуть його туди, отуди, в тайгу вернуть. Звідки воно прийшло, то його туди назад треба повернути. Оце моя така точка зору.
Через непередбачувані обставини ми вибили з графіка майже на 2 години. І наздогнати втрачений час було нереально. Тим більше бус, яким ми їхали цього разу, дуже погано проходив ямами Донбасу. Тому швидкість місцями була настільки малою, що спідометр навіть не реагував, показуючи відмітку 0. Вже під вечір ми прибули до Лохвичан, вивантаживши їм велику кількість будівельного матеріалу. Здебільшого скоби, гвістки, габаритні мішки, контейнери та звичайні мішки, мотузки, адресні посилки, посуд. Побалакати майже не встигли, адже за даними розвідки по хлопцям планувався танковий обстріл. І в селище під розташуванням терористи запустили туманну завісу. Затянули димом, щоб подобратися. Олександру Кузьмінському за посуду. Вона нам дуже прийнялась. А ворог атакує і преться, що сив. Юнак кулеметник їх правно косив. Ах, лента за лентою на бої подавай. Країнський повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою на бої подавай. Країнський повстанче в бою не відступай. Від'їжджаючи до останньої точки Кримське, ми дізнались, що нас ніхто не може зустріти, адже вночі планується багато диверсій. До Лохвичан повернутись також вже не було нагоди. І поблукавши вночі з вимкнутими фарами, у селі, де з настанням темряви заходять диверсійно-розвідувальні групи та може початися обстріл, ми доїхали до одного з наших блокпостів. Пояснивши в напруженій обстановці ситуацію військовим, нас розмістили до ранку у них. З настанням світла напруження вчорашньої ночі відійшло. Кухар на блокпості виявився побратимом Віталія Мороза з Майдану. Все, чим ми могли віддячити хлопцям, які буквально врятували нас, була гуманітарна допомога та козацька пісня. Під суд народний підете, під суд народний підете. Стоїмо ми за нашу Україну, щоб звільнити від цієї нечисті, від москальської, від нашу землю. І будемо їх бити, поки зможемо. До останньої, як то кажуть, каплі крові, до останньої сили своєї. Щоб ми не думали, що Україна не може з собою постояти. Бо народ не вільний і жити ми хочемо вільно. Просто-напросто. Вода стоїть справа, зліва. Ще й видно так хорошо. Я тебе передати не можу. Діставшись до обід до Кримського, на мій телефон надійшла провокативна СМС з невідомого номера. Військові кажуть, що подібні СМС приходять всім з метою деморалізувати військових та місцеве населення. В самому розташуванні ми нарешті згрузили останню гуманітарну допомогу. Приправка узбекська, не знаю, да, ухи, она для всего жидкого. И вот эта рыбу, наверное, сразу, смотри, щука, довезли. И, ой, свежачок. Можно засунуть любому серверу. Там есть еще классная вещь, ВД-40. Я типа литовый. Пассатижи. Это, короче, набор. Набор, смотри, сверил. Вон нитка там, какие-то, такая плотная нитка может для чего пригодиться. Смотри, литон старый, не знаю. Не старый, а змол. А где ж ВДшка? ВДшка вон, вон, видишь, смотри. Ага. І там такі перчатки, рукавиці. А в тих рукавицях в одних є гвоздики такі невеличкі. Ну, а це, говорить, вже кому пойду, там рубахи, не оторву. 80-й год. Защитні свойства. Защитні свойства. Простий. Да, армійський простий. Я залетчик. Ладно. Алло, осисяй. Дякую.
цей каравай приїхав з нашої Полтавщини. Спекли його дівчата з села Воронець. От. Ну і продаємо вам. Спасибо. Це празднику нашої незалежності, дівчата, День Незалежності. Спасибо, да. Ну, як це? Борщі! Дівчинка, командирська літра, так? Щоб наша слава козацька, слава повік не пропала. Біля входу в приміщення, де живуть військові, я помітив почесну відзнаку програми «Ревізор». Ревізор відвідав АТО і сказав, що тут можна жити. У 15-му році ми вижимо. Так, я зрозумів. Свою вдячність за підтримку армії солдати висловили лубенським активістам по телефону. Дзвонять до вас товариші 24-ї механізованої бригади. Хочу подякувати вам за гарний малюнок, за те, що ви за нас переживаєте, за те, що думаєте. Ми дуже вдячні. І побільше у нас таких молодих патріотів нашої держави, що вони, як то кажуть, нашу державу підняли на новий рівень, от, що в нас був патріотизм, щоб любили нас, а ми будемо любити вас. Дуже дякую вам. Слава Україні! Все, дякую. І ще ж тут, бачиш, на зап'ясток. На зап'ясток. Оберег. Закінчивши роздавати гуманітарну допомогу, ми нарешті змогли нормально відпочити, хоча засиджуватись також довго не можна. Віталій Мороз зміг розгорнуто побалакати з військовими та дати концерт у супроводі бандури. Країна моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те, на весні солов'я, я запитую серце своє. Хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля. Все шепочуть у горах, матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля. Невмируща українська земля. Вірю, знаю, у горах матуся живе, у Дніпровськім потоці співа. Кожному людині по руку. Хочу сказати, товариші, вони від початку до кінця прослужили. Прослужили ми, не так, як інші. Просто я хочу, щоб ви так само всі дослужили до того дня. Та він морозить. Він не хоче. Руку йому забув. Просто волає честь їм, давайте їм оплесками. Товариш, що все любить, 100%. Репчук в мене різнокольоровий, його мало знає. Так. Пан він різнокольоровий. Ну це ми саме їздили. І ти явнули в грошу. Ладно. Біля лобою. Здорово. Місто Плага повідомив. Дімбель. Ще є товариш, до речі, Дімбель скоро у нього. Але він зараз чесно свій нарядів. Одночасно з відзнаками демобілізованих військовослужбовців проводяться бесіди та покарання з бійцями, яких впіймали на пиятиці. У вас має бути що сім'я, колектив. Від кожного з вас залежить наше життя, військовослужбовців. Ваша задача – забезпечити спостереження, щоб нам тут легше жилося. При
оперуполномоченный внимательно их выслушал, затем изложил информацию, которую удалось собрать в милиции. Говорю, церкви, привет! В квартире все это время жили его приятели, которые наверняка и взяли ковер. Однако в скором времени Екатерина находит злосчастный ковер на помойке. Похоже, что он испачкан кровью. Не зная, что им делать, Елвис Пресли тут. Ну а як, его ніхто не знайшов чи попав. Алексій отримає. После этого они с супругой направились к оперуполномоченному, который приезжал к ним. Каже, що його інопланетяне украли. Ці, походу, теж не ці планети якісь. Да, да, да. Я вас как раз інформацію. Дала не мені чоловічка на розбиранці. Какая? Так. Че, что надо? Надо? Назад ми їхали зовсім незвіданими трасами, кілька разів виїжджаючи на непідконтрольну українським військовим територію. Карта і перехожі були нашим єдиним орієнтиром, доки ми не потрапили на знайомі дороги. Здравствуйте. А подскажи на трасу Лисичанця Артемов. Правильно. Спасибо, ребят. Взагалі, не дивлячись на усю виснажливість і напруження останньої поїздки, кожен з нашої групи показав себе достойно, не піддався паніці. Наш водій витримав тривалий переїзд без сну, а Віталій Мороз, попри всі негаразди, зберігав посміхнене обличчя і під час гри на бандурі його голос жодного разу не задрижав. Подолавши більше 2500 кілометрів та роздавши понад 2 тонни гуманітарної допомоги, під ранок 27 серпня ми повернулись до Лубен.